Перемир'я на час Олімпіади. Президент Франції Еммануель Макрон запропонував призупинити бойові дії в Україні, а саме з 26 липня по 11 серпня, доки у Парижі триватимуть Олімпійські ігри. Чи згодні на такі домовленості дніпрани? Та що думають про заяву лідера Франції? Зараз дізнаємося. Ну, я согласна, звісно, але взагалі зараз не до Олімпійських ігр, по-моєму. Ну, мені кажеться, коли війна, які ігри можуть бути? Я хочу, щоб взагалі війна закінчилась, тому я вдячна за будь-яке зупинення нашого ужасу. Ну, спорт якби має нас зараз цікавити в останню чергу, тому немає сенсу у цьому перемир'ю на час Олімпійських ігор. Це смішно. Ну, на вашу думку, це доречно? Ні. Ні? А чому? Ні. Тому що яке перемир'я? Коли нас з***на, тоді буде перемир'я. Ну, вже стільки пройшло часу, і стільки погибших, і стільки розрушень, і оце мирі. А хто ж нам буде оце все? Ні, ну взагалі ні. Ну, в нас помирають діти від них, навіть їх спортсмени теж військові. Ну, яке може бути перемир'я? Росія може використати цей час для того, щоб накопичити сили, і потім просто використати це для того, щоб вбити українців. Ну, я до перемир'я ставлюсь погано, бо треба скоріш закінчувати війну. Перемир'я не допоможе перемозі. Я думаю, це лишнє. Макрон сам не знає, тому що він дає цим братям, в кавичках, дає передишку. Нельзя цього робити.